У Краматорську відбулося чергове засідання колегії Донецької облдержадміністрації. Перед початком розгляду питань порядку денного слово надали командувачу операції об'єднаних сил Сергію Наєву. 1 березня по сьогоднішній день до командування об'єднаних сил від Донецької обласної державної адміністрації, спільного центру координації та контролю надійшло до опрацювання 74 заявки щодо організації проведення аварійно-відновлених робіт, забезпечення режиму припинення вогню, доставки гуманітарної допомоги, забезпечення діяльності гуманітарних місій на території Донецької області. У свою чергу Олександр Куць закликав Сергія Наєва вирішити проблему нелегальних автоперевезень на контрольно-пропускних пунктах. Просимо вас зарежимити все-таки зону ДОКПВВ, там чи півкілометра, чи з кілометра, да, щоб ми могли чітко розмежувати, де мають там таксисти, де нелегальні перевізники, які там працюють, зупинятись задовго до КПВ, щоб ми просто туди не пускали, не створювали скупчення. Створимо сприятливі умови. Да, дякую. Першим питанням порядку денного розглянули підсумки роботи підприємств житлово-комунального господарства області у минулому опалювальному сезоні. Протягом опалювального періоду зафіксовано 118 тимчасово зупинок потеплення, загальна тривалість 307 годин. Внаслідок чого тимчасово не отримала тепло Росії 2011 житлових будинків та 161 об'єкт соціальної сфери. Слід відзначити, що значна кількість зупинок спричинена аварійним відключенням електроенергії, 113 зупинок. Через пориви та на теплових мережах 3 зупинки або 9% 29 годин. Пориви внутрішньобудинкових систем 1 зупинка. На підготовку до наступного опалювального сезону планується витратити більше мільярда гривень. Теплове господарство 122,5 мільйонів гривень. Водопровідне каналізаційне господарство 24,7 мільйонів гривень. Житлове господарство 69,8 мільйонів гривень. Дорожньо-мостове господарство 542 мільйони гривень. Одним з найважливіших питань залишається заборгованість компанії «Вода Донбасу» за електроенергію, яка сягає майже 1,5 мільярда гривень. Відверто вам кажу, постачання, водопостачання області здійснюється, ну, як-то, підпільним шляхом насправді. І єдина причина, з якої нам цю воду не відключають, це постійні наші засідання чрезвичайних комісій, прийняття рішень про фізичну охорону перемикачів, вимикачів, недопуск туди електриків, ДТЕК і все інше. Також присутні заслухали доповіді про створення та розвиток містобудівного кадастру та соціальний захист дітей-сиріт. У Донецькій області до цієї категорії належить майже 5 тисяч неповнолітніх. Лише третина з них стали сиротами з біологічних причин. Інші – це так звані соціальні сироти, тобто діти-сироти при живих батьках. Протягом 2015-2018 років в області було усиновлено 474 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. У 2018 році намітилося зростання усиновлення дітей іноземними громадянами, які усиновили 52 дитини, що становить майже половину від усіх усиновлених дітей в області в цьому році. Також у ході засідання Олександр Куць вручив коштовні подарунки співробітникам Мар'їнського відділення Красноармійського управління по газопостачанню та газифікації. Олексій Костенко та Сергій Пономаренко були відзначені за мужність та відвагу, проявлені при обстеженні траси підземного газопроводу.